Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу. Марк, сьогодні, безумовно, хочу розпочати нашу розмову із обговорити перші результати, які вже є після 17-ї зустрічі у форматі «Рамштайн». Як ви її оцінюєте загалом, наскільки вона пройшла результативно для України, зокрема? По-перше, хочу підкреслити, що ця 17-та вже зустріч знову показала Україні, ну і всьому світу, що Захід об'єднаний і так згуртований, це, як казати, цю групу, ця група демократії реально, яка намагається відстояти і допомогти українську демократію вижити проти російської, проти агресії реально. Ця ос авторитарних режимів, не тільки Росія, а й Іран, Північна Корея, Китай. Одночасно ця зустріч, знаєте, обговорювалися питання стосовно взагалом і в основному протиповітряна, протиракетна оборона. Розуміється, що у контексті, коли обидва такі демократії, яка Америка підтримає, і Україна, і Ізраїль, так ведуть війну, борються за своє виживання таким чином проти таких агресорів, як Росія, як Іран, як терористичні організації на Ближньому Сході. Америка має реагувати і балансувати потрібності обох партнерів. Тому і я так аналізую, так що до мене така цей призив, цей який лунав з боку Остіна, що ми, ну, має ця група, як він казав, має сфокусуватися на постачання більш, щоб продовжити постачання протиракетної системи. А це реально означає, що Америка дійсно, Америці потрібна допомога західних партнерів, особливо Німеччина, знаєте, системи IRIS, також NASAMS, це норвежсько-американська система. Без союзників, без партнерів Америка сама не потягне, як казати, ну, щиро кажучи, просто у цій ситуації. А тому і ця зустріч була дуже важлива для Остіна, щоб підкреслити ці потрібності, просто бути згуртованим і співпрацювати у напрямку продовження постачання взимку і особливо наступного року. Я, пане Марку, ще ось би що хотіла запитати. У Пентагоні спростували інформацію про те, що поставки необхідних у Україні снарядів стандарту НАТО впали на 30%. Ви знаєте, що така інформація пройшла буквально вчора, і всі обговорювали про те, що на 30% скоротилися такі поставки. В Пентагоні спростували, кажуть, що США змогли забезпечувати Україну тим, що їй потрібно під час контрнаступу, і будуть продовжувати забезпечувати під час зими. Але ми не носимо рожеві окуляри і прекрасно розуміємо, президент наш це підтверджує, що певне розфокусування уваги сьогодні на Ізраїль і на Україну все-таки відбулося, враховуючи ті події, які зараз є на Близькому Сході. Тобто так чи інакше, але тепер говорять не тільки про російсько-українську війну і про те, що гинуть люди в Україні, зокрема від російського терору, а й про те, що відбувається між Цахалом і Хамасом. Цей фактор все-таки, як вам видається, наскільки впливає зараз на поставки для України? Тобто це розфокусування, воно для нас серйозний все-таки виклик? Так, це серйозне питання. Я бачив цей, ну, звіт цієї інформації вчора також. Я не думаю, що це постачання снарядів напрямую пов'язано з війною Ізраїлі проти Хамасу, бо там користуються не настільки артилерія, наскільки я розумію, там вже інші системи, і, ну, там піхота, такі наземні сили, і літаки високоточної ракети. І там дуже потрібна протиповітряна і противоракетна
оборони, особливо якщо Хезболла з півночі втрутиться у конфлікти. Тому і я не думаю, що снаряди конкретно були пов'язані, що це фактор для, що війна на Ближньому Сході фактор. Скоріше фактор буде, тобто вплив буде на можливість Америки постачати протиракетне, вибачте, знову, оборона. Тому і, як казав спочатку, на мою думку, це така основна мета Остіна – об'єднати, попередити, об'єднати союзників у межах зустрічі з Рамштайн, що дійсно в Америці зараз два такі, дві горячі точки. І у політичному плані у США, особливо у контексті перевиборчої кампанії Байдена, йде така ігра, декілька републіканців, знаєте, такого дуже голосовите таке меншинство, тиснуть і створюють проблеми, бо у них завжди така реакція, первосигнальна, кажемо так, коли загроза йде проти Ізраїлю і речі йде про захист Ізраїлю, вони завжди реагують перші, ну, там як пріоритетна така перевага існує у них у мисленні. Тому і так, війна, на жаль, на Ближньому Сході впливає, і це була мета і Росія, на мою думку, коли підтримала, я впевнений, що там є російський слід, і Іран, звичайно. Тому і маємо просто знати, маємо готуватися, маємо іскати креативні такі методи, налагодити співпрацю з військової промисловості західних країн і виробляти особливо снаряди, виробляються в інших, знаєте, в Болгарії і в інших країнах, навіть радянські фабрики з радянського часу працюють 24 години 7 днів, щоб постачати ці боєприпаси. Ви зараз говорите про те, що питання допомоги України з боку США, воно зрозуміло, що зараз в умовах передвиборчих в Сполучених Штатах Америки десь є предметом спекуляцій у Конгресі, і республіканці, і демократи багато дебатують, скажімо, з цього приводу. Знаємо, як зараз непросто ухвалювати рішення, що стосується фінансів для виділення України і Ізраїлю того законопроекту, який має голосуватися, але... Я щодо цього хочу сказати про те, що президент Зеленський в інтерв'ю американським ЗМІ, зокрема, заявив про те, що всі ті гроші, які Штати, ну або якась частина з них, давайте так, які Штати зараз виділяють Україні, вона повернеться фактично в американську економіку, зокрема, через виробництво і робочі місця. Тобто так чи інакше, але Штати можуть залишитися, скажімо, навіть в плюсі від того, ну і плюс це така супер класнішої реклами для американської зброї, скажімо, не придумаєш, аніж те, як вона себе от зарекомендувала в Україні на лінії фронту. Та наскільки, скажіть, це впливає, може попливати на риторику і тих республіканців, які зараз не дуже готові голосувати за гроші для України, фактично, які хочуть звіту за кожен долар американський, просять показати план української перемоги, стратегію української перемоги. От наскільки ця політична спекуляція, вона набирає обертів в Америці? Так, ви дуже праві. Зараз акції, наприклад, рейки, вони вже полетіли високо у небі, ну, піднялися неймовірно, і це унікальна така реклама для сучасної американської озброєння порівняно з радянськими системами, які і російські, яке Росія користує, або старі російські системи. І так, ви права, що гроші повертаються у американські економіки, реально таким чином виробляється зброя, що американські компанії загалом користуються цими фондами. Просто це американський уряд, адміністрація Байдена, але також ваша дипломатія і звичайно президент Зеленський,
як ви його процитували, має дуже активно поясняти цього, бо ви не думаєте, що у Конгресі, ну, там, знаєте, обирають люди, які так представляють американського народу, але зачасто вони не мають багато досвіду, зачасто вони навіть не пов'язані з міжнародною політикою, з глобальною безпекою або військових таких питань. І можливо, що російська пропаганда і пропаганда рух МАГА, пропаганда трампістського руха, може впливати на людей, які не мають такі, яким не вистачає освіти, розумієте, не вистачає розуміння для міжнародних процесів. Вони дуже первосигнално думають, що хтось там дає величезні гроші, а російська пропаганда повторює, що Україна корумпована країна. Ви знаєте, це багато років вже йде. Тому і маємо працювати і друзів України. І сам американська, ну, адміністрація Байдена має намагатися впіляти, поясняти. Ну, американська система така, що немає такий один центр інформації, один центр прийняття рішення, а це така різноманітна система і просто демократія. Ну да, і демократія, і ноді зачасто хаотична, а не там немає вертикалу власті, як у Путіна або у Китаї, тому і маємо знати, як орієнтуватися у цій системі і впливати у позитивному плані, щоб отримати такі це, що нам потрібно. Я до того, що ви сказали про закиди, які лунають в бік України, про корумпованість і про те, що варто би відзвітувати і провести аудит, куди йдуть американські гроші, які нам виділялися. Так от сьогодні прес-секретар Пентагону Сабріна Сінг сказала, що у Міністерстві оборони США впевнені, що українська армія ефективно використовує військову техніку, яку вони надали. Зокрема, вона говорила про Хаймарси і системи протиповітряної оборони. Ну і цей факт того, що і попередньо якісь високі чиновники з Америки говорили про те, що і певні аудити, і дослідження показали про те, що Україна ефективно використовує кошти. Наскільки цей фактор, він повпливає от на рівні якихось високих заяв від високих чинів? І наскільки вдасться до Різдва депутатам американським проголосувати той проект закону, який ми чекаємо? Бо розійдуться на канікули, а потім, коли зберуться, вже не ясно. Так, на жаль, я не можу спрогнозувати. Я дуже, ну, сподіваюся, але надія – це не план, як ми знаємо. Думаю, що спрацює, думаю, що буде такий серйозний вплив на їх думку. Якщо вони так турбуються про корупцію, про користування фондів, коштів, зброю, ну, хай читають власні аналізи і аудити, які сам Пентагон і самі американські наші військові готують. Тому і я дуже сподіваюся, що це для них буде такий як фактор, який їм допоможе орієнтуватися. Як казав, коли я бачу профіль декілька з тих людей, ну, магісти, прихильники Трампа, просто бачу, що багато неосвічені люди, багато такі люди, які не мають, ну, реально не знають нічого або мало знають про ситуацію у світі, тому і на них треба, ну, впливати таким чином, як цими способами, там, методами, які вони розуміють. Якщо хочуть конкретні дані, хай отримують їх і читають. Тому і думаю, що це допоможе, звичайно, і нормально, що аудит має бути, але також всі розуміють, що у контексті війни, це мгла війни, як казав Клаузевіц, це неможливо, що кожний патрон, кожен снаряд, ну, там, звичайно, такі величезні системи можуть проконтролюватися, але є такі постачання, такі обладнання, які, напевно, знищуються, і просто, ну, це війна, і це війна знищує, а не будує. Тому і
ну, є такі... Все прорахувати, звісно, неможливо. Так. Звісно, згодна з вами, пан Марко. Ще хочу запитати вам про те, що попри ті заяви, які ми чуємо від Остіна, і, в принципі, і від Джо Байдена також, про непохитну підтримку України, і про те, що американський народ буде з нами до повної української перемоги, Росія також не сидить, склавши руки. Вчора Білий Дім висловив занепокоєння через те, що Іран готується надати Росії сучасні балістичні ракети малої дальності, щоправда, але... все-таки для того, аби Росія продовжувала вести війну проти України і, очевидно, їх застосовувала. Стурбованість також посилилася після візиту Шойгу у Тегеран. Там йому показали іранські балістичні ракети Абабілі Фатех-110. І в Кремлі, треба зазначити, такі плани, таку співпрацю там ані підтвердили, ані спростували. Вони сказали, що так, у військовому плані, військово-політичному, ми співпрацюємо з Іраном. Чи готові Штати якось перебити цю балістичну карту Росії? Буквально півтори хвилинки у нас. Це було б дуже такий небезпечний крок з боку Ірану, і туди Америка має відреагувати проти самого Ірану, яким чином посилити санкції, і також, звичайно, допомогти Ізраїлю, щоб він тиснув на союзників Ірану на Ближньому Сході. А також ці системи, я впевнений, що патріоти зможуть справитися з ними, але... якщо це малої дальності, то це буде користуватися проти місць, як Харків, як, ну, прикордонні такі біля окупованих територій. Тому і там маємо поцілити протиракетну оборону. Тобто, як ми розпочали розмову, надати ще більше такі системи вже не тільки для Києва, а для прикордонних місць в Україні. Пане Марко, я дякую вам дуже за розмову, що ви доєдналися. Спасибі. Марк Воджер, директор майстерні програми з глобального менеджменту в Американському університеті у Києві, був з нами на зв'язку. До зустрічі в наших етерах. Дякую. До зустрічі.